28 вересня о 20-й годині на телеканалі АТВ відверта розмова з головою Сумської обласної ради Віктором Федорченком. Відверто про підкилимні розбірки і договірняки в обласній раді, фірми-прокладки, в яку суму обходиться бюджету утримання заступників голови, співпраця народних депутатів від Сумщини з обласною радою. Про це і не тільки. Відверто 28 вересня о 20-й годині на телеканалі АТВ в передачі «Відверта розмова».